Десять тисяч смолоскипів освітлили рів перед лондонським тауром. Їх запалили волонтери на честь сторіччя під закінчення першої світової війни. Акція триватиме до 11 листопада. Саме цього дня, 1918 року, між країнами Антанти і четвертого союзу підписали перемир'я, яке й ознаменувало завершення чотирирічної кривавої бійні. Нагадаю, перша світова забрала життя 17 мільйонів людей, військових і цивільних. Велика Британія втратила у ній понад мільйон солдатів.